Якщо мрієш про велику сцену та зіркове життя, приходь до нас на кастинг 097-421-3330 в www.3dabikadriki.com. Ми шукаємо таланти. А я вірю, ти мені позвониш, тоді інструкції ти привіз. Як відомо, всі професії важливі, всі професії потрібні. Але ж є такі, про які можна лише мріяти. Хтось хоче бути космонавтом, хтось працювати в цирку, а хтось – продавцем морозива. Втім, сучасних дітей теж недооцінювати не можна. Польотами в космос їх уже не здивуєш. А ось циркачі – красиві, але заробляють мало. Найрізноманітніші професії ми намагаємося показати вам такими, якими вони є. Залишайтесь з нами, адже ми розпочинаємо дуже круту професію. А з вами Яна Заплатинська та Діана Бойовська. Та ваша улюблена програма «Моя професія». І ми розпочинаємо! Ви були хоч раз на шоу у дельфінарії? Тоді ви розумієте, про що я. Дельфіни демонструють свою власну акробатику, що, здається, зовсім не піддається законам фізики. А поміж цих морських атлетів є дівчата та хлопці-тренери. Про них і будемо дізнаватись. Ви вже зрозуміли, сьогодні разом з вами будемо відкривати професію тренер дельфінів. Ми дуже давно мріяли про це, адже, як на мене, це не робота, це просто мрія. Тому давайте вже працювати. Робота тренера дельфінів полягає в тренуванні, приготуванні їжі, годуванні дельфінів і чищення їх басейну. Дельфінів годують 3 рази на день – вранці, о півдні і ближче до вечора. Тренери також зобов'язані давати тваринам всі необхідні вітаміни і ліки під час щоденного огляду дельфінів. Щоденний огляд проводиться на початку кожного робочого дня. Під час нього проводиться огляд тіла дельфіна, а також оцінюється необхідність медичної допомоги тварині.
чому ви обрали таку рідкісну професію? Насправді все почалося з того, що я була звичайним відвідувачем дельфінарію, прийшла подивитись на виставу. Але потім так сталося обставини, що мені захотілося більше проводити часу і мати контакт з цими тваринами. І я думаю, що напевно все посприяло для того, щоб я стала тренером і мала максимально тісний контакт з дельфінчиками. Що вам найбільше подобається у вашій справі? У моїй роботі мені найбільше подобається те, що я маю можливість дуже багато часу знаходитися з дельфінами. Я маю можливість за ними спостерігати, вивчати їх, бути частиною, напевно, їхнього життя, так як вони є частиною мого життя безпосередньо. Скільки часу ви витрачаєте на тренування дельфінів? На тренування дельфінів ми витрачаємо часу рівно стільки, скільки це потрібно для тренування. Немає певної цифри часу, яку ми тратимо. Тобто це може бути як 20 хвилин, так і 5 хвилин. Кожен дельфін індивідуальний, і тому тренування він розуміє в залежності від своїх можливостей. Якби у вас була можливість змінити професію, ви б скористались нею? Я тобі хочу сказати, що завжди є можливість змінити професію, і ніхто в скуті рамки нас не ставить. Я і зараз маю можливість змінити професію, як і кожен із нас. Але я не хочу змінювати свою професію, тому що я її дуже люблю, і безпосередньо я люблю дельфінчиків. Бути тренером цих дивовижних тварин – професія мрії. Чому? Відповість навіть дитина. Дельфіни дуже мудрі, найрозумніші серед тварин. А також дельфіни слухаються людей і піддаються навчанню. Це правда. З якихось незрозумілих причин дельфіни дійсно добре ставляться до людей і з задоволенням з ними спілкуються. Але не з усіма. Ось чому з 15 претендентів на місце тренера залишається працювати лише 3 людини. Претендент має досконало плавати і пірнати, мати гарну фізичну підготовку, адже тренери не просто тренують дельфінів, вони виступають разом із своїми вихованцями перед публікою. Тренер дельфінів – це дуже відповідальна робота і вимагає від людини не лише певних навичок та вмінь, але й душевних якостей. Сьогодні ми з вами відкриваємо дуже цікаву професію. Адже це той момент, коли ти не обираєш.
обираєш професію, а професія обирає тебе. Адже навіть якщо у вас є прекрасна освіта, і ви готові ночувати з дельфінами в басейні, то читати їм казки на ніч, дельфіни можуть просто вас не прийняти. Таке іноді трапляється, і тренери знизують плечима. Не судилося. Побувавши на шоу з дельфінами, мріє стати тренером. Але в реальності це досить важка робота. Професійної спортивної підготовки то дуже стане в нагоді. Крім того, тренер має бути дуже тонким психологом, навіть емпатом, якщо хочете. Дельфіни дуже тонко відчувають людину, її думки та приховані емоції. Безкінечно, адже вони надзвичайно розумні створіння. Люди і досі недосконало вивчили усі їхні вміння. Так не хочеться прощати з ними, але прийдеться. Цінуйте працю кожного та пишіть нам на kadra.com.ua, яку ще професію ви хотіли б ще відкрити. А з вами були Діана Боєвська та Яна Заплатинська. Це ваша улюблена програма «Моя професія». Усім па-па! Якщо мрієш про велику сцену та зіркове життя, приходь до нас на кастинг 097-421-3330 в redabi-kadriki.com. Ми шукаємо таланти. А я вірю.